Уважаемые друзья, вы позвольте мне лирическое отступление. Вы не технологичні. Ви відстали. Натомість я скористаюся можливістю і персонально подякую Петрові Порошенку. Вітаю всіх! Мене звуть Юрко Космина і ви дивитеся влог NewsPalm. Щотижневу скарбничку медіатрешу, фейків та маніпуляцій, від яких рука сама тягнеться до лоба. На п'ятому місці опиняється народний депутат від БПП Володимир Ар'єв, який розкрив підлу геополітичну змову Володимира Зеленського та турецького шашличника. Наступна сесія ПАРЄ відбудеться вже після інаугурації нового президента, який тепер в Туреччині смажить шашлики з головою наших найбільших опонентів в питаннях російських санкцій. Приїхали, Про те, що дядько на фото – це нібито німецький соціаліст Грегор Гізі, з посиланням на Ар'єва стали писати й деякі ЗМІ. Але вже за кілька годин нардеп зізнався, що іноді шашличник – це просто шашличник. Апдейт. Пишуть, що це менеджер ресторану, який просто дуже схожий на лідера німецьких лівих. Якщо так, то приношу вибачення. Люди на фото справді одне обличчя, тому я і поширив цей пост. Пане Ар'єв, якщо ці люди на фото для вас справді одне обличчя, то я вам легко впарю ще один фейк. Насправді Зеленський смажив шашлики нардеп від блоку Петра Порошенка Роман Зварич. Одне ж обличчя, лисина, окуляри, все на місці. Репостьте швидше, поки і це не спростував. А на четвертому місці в нас опиняється справжнє диво. Якщо вам досі здавалося, що поруч із Віктором Медведчуком зав'яне навіть кактус, просто вмикайте канал 112. Этот вопрос не актуален, и сегодня он поставлен быть не может именно ввиду тех причин, которые я перечислил. Здавалося б, ну що може відбутися з кумом Путіна за ті 16 секунд, поки нам показуватимуть ведучих його телеканалу? Так, почули. Ну у нас залишається вже фактично на підсумок, на резюме хвилина, навіть менше трошки. Так, ну да. Залишається дійсно менше хвилини, та, для фінального слова. Тому вам буквально підсумкове слово. І з чим хотілося б звернутися до вас? Я хочу буквально кілька слов сказати по поводу того, що... Трибуна перед ним раптово вкрилася квітами. Диво. Стакан, квіти. А це точно за жизнь? Чи вже за упокій? Яка зі сторін буття матеріалізувала перед Медведчуком букет? Ще, уважаємі друзі, ви дозвольте мені лірическое вступление сделать сьогодні. На этом подиуме присутствует именинница Анна. У нее день рождения. Не-не-не-не-не-не, Дэвид Блейн, жодного упокою. Просто в житті працівників 112, схоже, немає нічого, на чому не міг би пропіаритися власник каналу 112. И поэтому разрешите мне поздравить ее с днем рождения от вас всех. Ну, и вручить эти цветы, которые отвечают... А ви все знаєте. А ми повинні все знати. Отак воно і завжди. Знає Медведчук, а відвічають цвіти. Ті цвіти, які відвічають. А третє місце знову виборює п'ятий канал. Бо його журналісти, йдучи на акцію подяки Петрові Порошенку, приносять із неї не лише репортаж, але й подяку Петрові Порошенку. Натомість я скористаюся можливістю і персонально подякую Петрові Порошенку за те, що, працюючи журналістом на п'ятому каналі, я жодного разу не відчувала цензури. А вже ж, працюючи журналістом на каналі Порошенка, важко не скористатися можливістю. Дякую тобі. І не подякувати Порошенкові так, як більше ніде не подякую. Дякую, Олесю. От тільки цікаво, чи повірять, бо насправді Леся сказала абсолютно щиро правду, і це є так, і ті, хто володіють кухнею телебачення, знають, що Леся сказала абсолютно правду. NewsPalm володіє кухнею телебачення, і згоден, що Леся сказала абсолютну правду. Бо нащо Петрові Порошенку потрібна цензура на каналі, де йому і так
дякую. Дякую тобі. Дякую тобі. Друге місце дістається ведучій каналу 1 плюс 1 Наталі Мосейчук, яка пояснила, що в сучасному світі живий Зеленський потрібен лише дрімучим порохоботам. Програш якраз вашого лідера в тому, що ви не технологічні. Ви відстали від того темпу, який нам задає вже майбутнє, розумієте? І коли одні спілкуються вже через Фейсбук, не збираючи там прес-конференції, це абсолютно можна. Влаштовує всіх. Текст на Фейсбуці – це темп майбутнього? Ну ви б ще ЖЖ чи Форум української правди згадали. 19-й рік на дворі. Де відео, де мультимедійність контенту? Хто за вас цей текст начитувати буде? Позиція команди Зеленського щодо видачі російських паспортів. Указом про видачу російських паспортів громадянам України, які перебувають на тимчасово непідконтрольних нашій державі територіях. Я вже забув, а хто з цих двох речник штабу Зеленського? А перше місце дістається російському каналу НТВ, який у власній програмній сітці дав вичерпну відповідь «Руського міра» на вибори президента України. Недавно избранный президент Украины Владимир Зеленский. Разве это проблема? Это не проблема, были бы деньги. Всегда знал толк фокуса. Якби не перемога Зеленського, світ так би ніколи й не побачив халтуру, зняту для каналу «Росія-1» в 2011 році. І якщо послухати діалоги цього шоу, неважко здогадатися чому. Нове шоу «Магія». Танечка, да. Я хотів би вам показати ази. Чи прямо здесь, що ли? То, що ви говорите? Ази магії, котрим я обладаю. Але й тупі жарти ведучих російське телебачення готове витерпіти. Щоб тільки зайвий раз нагадати глядачам найважливіше для русської демократії. Ведучий – всенародно избраний президент України Володимир Зеленський. А це рука біля лоба, яка просто каже вам до наступних ньюспаунів.